Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 листопада. Сьогодні у випуску. Сумщині потрібен перспективний план до 2021 року. До новорічних свят представники влади всіх рівнів мають подати свої пропозиції до стратегії. Замість 18 районів – 5. Законопроект про укрупнення на Сумщині подав народний депутат України Олег Медуниця. 1,5 мільйона гривень на дитячий майданчик. Такий подарунок дітям мікрорайону вулиці Добровільної за кошти ДФРР. Сумщині потрібен перспективний план. На засіданні Ради регіонального розвитку голова обласної адміністрації доручив своєму першому заступнику очолити підготовку стратегічного документу, за яким житиме область до 2021 року. Пріоритетами стратегії стануть освіта, медицина, інфраструктура та розвиток території. Після масштабної наради в столиці очільник Сумщини скликав актив області. Головна мета – підбити підсумки першого етапу найважливіших реформ, започаткованих президентом, та визначити, яким шляхом рухатиметься регіон далі. У нас є спільна мета – розвиток Сумщини і в цілому розвиток нашої країни. Але без того, щоб ми спланували цей розвиток, щоб ми зробили прогноз соціально-економічного розвитку, на його основі зробили план соціально-економічного розвитку і, відповідно, прийняли бюджети на підставі прогнозу і плану, не буде реалізації тих завдань, які нам ставить не лише президент, а головне суспільство. Саме стратегічний курс, говорить очільник області, його дотримання зможе забезпечити жителям Сумщини нову якість життя за рахунок впровадження реформ. Найуспішнішою учасники зібрання називають реформу децентралізації. В області створено 35 об'єднаних громад. Це понад 66% від передбаченого у перспективному плані. 4 роки реформи довели її економічну доцільність та ефективність для громадян. Яскравий приклад – Краснопільська громада. Об'єднавшись одним із перших, вони мають все для успішного розвитку. Отримали і державну субвенцію, і кошти інвесторів на створення сучасного ЦНАПу. У нас розпочав роботу з лютого цього року. Наразі триває проект, розпочатий в 2017 році. Це проект «Нова українська школа». На сьогоднішній день завершуються роботи по термомодернізації. Ми одна із шкіл 100 в Україні, яка працювала по пілотному проекту по впровадженню нової української школи на базі початкової ланки. Сьогодні вже цей проект діє в цілому по Україні в нашій громаді. У нас 10 класів до першого цьому році вже облаштовано згідно нового освітнього простору і стандарту. І по різних теж галузях у нас сьогодні є такі плани завдань на найближчі 3-5 років. Одна із реформ, що наочно демонструє, як змінюється Україна, Сумщина, кожна громада – це освітня реформа, говорять учасники наради. На Сумщині в проект «Нова українська школа» вкладено більше 76 мільйонів гривень. Сьогодні школи Сумщини забезпечені сучасним обладнанням робочих місць для вчителів і методичними матеріалами. Початкові школи оснащені комп'ютерами та мультимедійним обладнанням на 95%. Кожен першокласник завдяки меморандуму про взаєморозуміння між Міносвіти України та компанією «Лего» забезпечений ігровим набором «Лего Плейбокс» та «Сіксбрі». Нова українська школа – пріоритет і на наступні роки. Ми будемо розробляти наступну програму на 3 роки. І пріоритетами, ми сьогодні говорили про нову українську школу, обов'язково першим із пріоритетів буде нова українська школа. Це в першу чергу це і капітальні ремонти, це і реконструкція будівель під новий освітній простір, і закупівля мультимедійної техніки, комп'ютерної техніки, це обов'язково. І іншими пріоритетами буде у нас і дошкільна освіта, тому що у нас є проблеми, у нас перебільшення по кількості дітей групи. І більшість питань це лягає на місцеві органи влади, обов'язково на місцеве самоврядування, тому що зараз дана дуже велика автономія. Інклюзивна освіта, позашкілля, реформа середньої та вищої освіти – все має враховувати перспективний план, за яким принципом свою роботу мають побудувати і на місцях. Кожен має визначити пріоритети. Але ці пріоритети мають вкладатися в глобальну картину. Ми маємо розуміти, що для нас пріоритетом є інфраструктура, медицина, освіта, розвиток території. Саме для цього і
ініційованого президентом реформи децентралізації, реалізується зараз по всій Україні, в тому числі в Сумській області, яка впевнено займає 6-7 місце по децентралізації в Україні. Тому ми маємо бути йти в фарватері реформ, реформ президента, реформ уряду. А ми маємо показати людям, що насправді не все так погано, що навіть під час військових дій на сході країни, під час кризи все одно йде розвиток, є і зростання валового внутрішнього продукту, яке до кінця року, буду сказати, майже 4%, не дивлячись на, повторюсь, на складні умови. Те, що йде розвиток території, те, що території нарешті отримали і повноваження, і ресурс, кошти, і вони мають їх використовувати належним чином, не тримати на депозитах, а вкладати в розвиток. Очолить організацію підготовки та формування перспективного плану розвитку області перший заступник губернатора Вадим Акперов. За його словами, децентралізація сьогодні стимулює внутрішніх інвесторів допомагати громадам. Реформа сприяє появі додаткових коштів, які необхідно конвертувати у перспективні проекти та нові робочі місця. В цьому і суть проекту – стимулювати громади, визначати пріоритети, дорожні карти розвитку. Наявність таких перспективних планів із затвердженими громадою проектами і механізмами фінансування в рази підвищити інвестиційні перспективи територій. Ми маємо разом з вами пройти шлях від коригування планів до їх обговорення та прийняття громадами. І йдеться про перспективні об'єкти медицини, освіти, спорту, дозвілля, сервісу та малого бізнесу. Я наголошую, що саме разом, тому що коли кожен громадянин, кожен мешканець, навіть найменшого села буде долучений до цих процесів, він буде відчувати і свою участь безпосередньо в цих процесах. Тому це дуже важливо, я наголошую ще раз для всіх керівників, щоб ви долучали громадськість, долучали наукові кола, долучали всіх, кому не байдуже сьогодні розвиток Сумщини і тих територій, на яких ви працюєте. Очільник області закликав кожного представника влади від сільського голови до керівників міст і районів подавати свої ідеї до проєкту і презентувати стратегію розвитку Сумщини на наступні 3 роки до новорічних свят. Ольга Галицька, Євген Сердюк, АТВ. «22 листопада у Верховній Раді зареєстровано законопроект про зміни меж районів Сумської області. Автором законопроекту номер 9324 став народний депутат від Сум Олег Медуниця. Законодавча ініціатива напрацьована спільно із Центральним офісом реформ при Мінрегіоні у рамках впровадження адміністративної реформи в Україні. Ми вважаємо, що в Сумській області треба змінити і зменшити кількість районів. Таких районів буде 5, і центрами адміністративно-територіальних районів в Сумській області стануть 5 міст обласного підпорядкування. Місто Суми, місто Охтирка, місто Ромни, місто Шостка і місто Конотоп. До Сумського району планується включити Білопільський, Лебединський, Краснопільський райони. До Конотопського району – Буринський, Кролевецький, Путильський райони. До Охтирського району – Великописарівський та Тростянецький райони. До Роменського району – Липово-Долинський та Надригалівський райони. До Шосткинського району – Серединобудський, Ямпільський і Глухівський райони. Законопроект 9324 перебуває на розгляді Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Олег Медуниця висловив сподівання, що закон буде включений до порядку денного та проголосований у парламенті до завершення 8-ї сесії. Тетяна Полозова, Володимир Спасьонов, АТВ. Відсутність освітлення сучасного стадіону та клубу, підписання медичних декларацій та успіхи в спорті. Усе, чим можуть пишатися, про що мріють і ті проблеми, які прагнуть вирішити. Усі аспекти життя жителі Стецьківської громади обговорили спільно із посадовцями району та області на спільній нараді. Ідею таких зустрічей керівник району Геннадій Дорошенко запозичив на Раді регіонального розвитку. Каже, головне, щоб люди могли поставити питання, а влада їх почула. Сумський район – один із найбільших, більше сотні сіл, і у кожного свої проблеми. Естафету учнів Стецьківської школи переймають дорослі. Виїзна нарада за участі керівництва району та області проходить у цьому навчальному закладі. Не так давно про школу та її жалюгідний стан знімали сюжети. Нині ж спортивна зала, в якій збираються посадовці, сяє ремонтом і виблискує новенькими вікнами. Загалом за 2 роки їх замінили у школі майже 200, а ще відремонтували каналізацію, обладнали комп'ютерний клас тощо. Куди і на що, окрім освіти, витрачають кошти, звітують районні посадовці. Субвенцію було спрямовано на чистку доріг 29,7 тисяч гривень, оновлення матеріально-технічної бази 30 тисяч гривень,
поточний ремонт системи опалення 252,1 тисячі гривень, придбання ліжок для дитячого садочка. Основна сума додаткової дотації 1,43 мільйон – це кошти, які були спрямовані на забезпечення виплати захищених податків. Одна із основних реформ в Україні – децентралізація, яка дала потужний фінансовий ресурс для розвитку громад. З початку 2018 року до бюджету Стецьківки надійшло понад 3 мільйони гривень податків та зборів. Побільшило у громадах і власних повноважень. Я для прикладу згадую нашого рідного Ющенка. Ну чого при тобі, скільки грошей не йшли в райони, так чи ні? 52% бюджету вже внизу. А то за кожною чепухою треба було їздити у Київ. І так точно відповідають партіям Ющенко, кажу, Янукович, які що і кричать, як вони прийдуть. Так ви ж уже були. А тут кошти віддали громадам, віддали сільським радам. Де відшукати нові можливості? Раніше, розповідає Геннадій Дорошенко, у людей була зневіра, але сьогодні Сумський район – один з лідерів по проєктах розвитку. У нас депутати і адміністрація – це єдине ціле. У цьому керманич району вбачає головний результат та додає, хочуть чути думки людей, якими вони бачать розвиток сільських територій. Саме тому і проводять такі виїзні наради. Жителі Стецьківки говорять про дороги і що не бажають ходити навпомацки. Це одна із проблем селян. Освітлення. Перший квартал 100%. Ви, бо зараз, коли йдемо, ви їх не освоїте кінець року. Мільйон гривень і всі ваші 10 чи 11 вулиць будуть освітлені. Це 100%. Голова обласної ради Володимир Токар говорить, перше для громади – визначити пріоритети. Для Стецьківки – це сучасний стадіон і клуб. Ні, в обласному бюджеті ці гроші не будуть, тим паче в районному таких грошей немає. Ну, давайте будемо відвертими. Тому це не просто діло, його треба вибивати. Я обіцяю вам, що давайте який проєкт, я буду вашому сільському голові доповідати, як у нас справи. Раз ми з Геннадієм Володимировичем, як би сказати, однодумці, будемо їхати в Київ і вибивати гроші для того, щоб був у вас клуб. Ну що це село? Величезне село під Сумами, і нема клуба. На всю область поки що буде дві пропозиції по клубові. У вас немає клуба, а в школі збираєтесь і в Хотіні. Два такі крупні населені пункти багатійшого району. Почули? І оце є надія, що ми під цим соусом більше в області. Ніхто таких питань не піднімав. Одна із тем наради – стан справ у медицині. Зазначаю, декларації з лікарями підписали лише 58% жителів. Якщо хтось заключив декларації в місті Суми, подумайте ще раз, можливо, вам необхідно перезаключити декларації з вашими місцевими лікарями, тому що вони надають допомогу вашій громаді. І ці кошти залишаться у вашій громаді, а не підуть у місто Суми. 3000 декларацій не підписано, 500 гривень, мільйон гривень нема. Ви ж мільйон не принесли в копилку села, розумієте? Цей мільйон залишився десь там. Це не ваші кошти, вони йдуть за вами. Тому сьогодні дійсно треба мобілізуватися. Геннадій Дорошенко закликає Стецьківську громаду проявити медичний патріотизм. А де ж ваш патріотизм? Ви що не розумієте, коли ви не підпишете оці всі декларації, чи як вони звуться? У вас заберуть посаду лікарів, і у вас нікого не буде. І ви будете кричати, влада проклята, президент не такий, прем'єр-міністр не такий. Але ні прем'єр-міністр, ні я, нас же не хватить за кожного з вас підписатись у лікаря, так? Крім медичного, торкнулися питань освіти, культури і роботи правоохоронних органів. На переконання Геннадія Дорошенка, безпека людей – понад усе. А вислів «Поліція спільна з народом» для Сумського району неабияк актуальний. 4 патрульні екіпажі об'їжджає район. Коли-небудь таке було, щоб по селах їздили круглі сутки? Ніколи не було. Районна поліція, вдягнена і взута, має одне із найкращих в Україні технічних оснащень. Все добре у спорті, якому керівництво району також приділяє неабияку увагу, а головне – вкладає кошти. Спортсмени ж віддячують успіхами і тим, що прославляють рідний край далеко за його межами. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Сумаобленерго на шляху до технічного переоснащення. Енергетики реконструюють лінії електропередач, замінюють трансформатори і інше електрообладнання, лічильники та вводи до будинків споживачів. Детальніше у нашому сюжеті.
Такий масляний трансформатор перетворює одну величину змінної напруги струму в іншу. Тобто підлаштовує струм під потреби споживачів. В арсеналі «Сумобленерго» близько 8 000 таких малогабаритних силових трансформаторів. Кожен із них розрахований на 25 років служби. Деякі відпрацювали майже вдвічі більше. Щороку енергетики замінюють частину з них на нові. На сьогодні десь близько 80% відпрацювала свій термін експлуатації. В цьому році ми запланували саме замінити 137 силових трансформаторів. Із них найбільше 107 трансформаторів замінюють у Сумах. Робота ведеться щодня. В першу чергу ця заміна покращить надійність електропостачання споживачів. Ну, взагалом заміна старого обладнання на нове, більш сучасне, позитивно впливає на якість електропостачання. Щоб поступово замінити все застаріле електрообладнання на нове, енергетики оновлюють мережі та підстанції за рахунок інвестиційної програми, яку розробляють щороку. Зараз у нас проходить реконструкція по повітряним лініям 35 кВт. Це в нас Недригалі, Вільшани, Лебедин, Синівка. В місті Конотоп проходить реконструкція підстанцій. Проведені роботи заміни відгалудження по районам Сумський, Білопільський, Шосткинський район і місто Ахтирка. Планується виконувати по місту Суми, Кролевецький, Глухівський район, Лебедин і Рамни. Інвестиційна програма «Сумобленерго» в 2018 році склала майже 212 мільйонів гривень. Що саме планують оновити енергетики, можна переглянути на сайті товариства. Анна Світлична, Андрій Чеченко, АТВ. Щеплення проти коклюшу, дифтерії та правця або АКДП. Про ситуацію у Сумах із наявністю вакцини для дітей та чи варто батькам боятися індійського препарату – далі у сюжеті. Катастрофічною ситуацією з наявністю вакцини АКДП в Україні вважає голова фракції опозиційного блоку, депутат обласної ради Олександр Стрельченко. При цьому, говорить, за розпорядженням Міністерства охорони здоров'я, дітей, які не мають щеплень, не допускають до відвідування шкіл та дитячих садочків. Таких вакцин, як АКДС, невозможно не тільки просто отримати в поліклініці, їх навіть невозможно купити. Їх вже просрочили некоторим по кілька років. А наша легендарная уже в кавычках его министра здравоохранения Ульяна Супрун, вместо того, чтобы заниматься своими прямыми обязанностями, а это закупка лекарств, вакцин, улучшение медобслуживания украинцев, ездит регулярно на Бали, якобы на симпозиумы, проводит зарядки, учит украинцев мыть руки. Это бред. Вы знаете, в голове не укладывается, как можно так руководить одной из самых важных отраслей в Украине, так бездарно руководить. Депутат говорить, зараз пропонують щеплення АКДП індійською вакциною, яка спричиняє багато побічних ефектів. Чи роблять сумчани щеплення своїм дітям та чи стикалися з проблемою відсутності вакцини в поліклініках, думки різні. Да, робимо, звісно, робимо, тому що здоров'я дитини, прежде всього. От, ну, часто загустую вакцини, ті, які зараз знаходяться у нас, вони індійські, неякісні, приходиться покупати. А це для кожного з батьків це накладно. Зараз до 1000 гривень така вакцина. Я роблю, але я роблю платно. Я покупаю вакцину. Да, ми робили АКДС. І не раз робили. Вакцина була. Ну, для старшого не було, а тепер врач перезвонила, сказала, що є, можна приходити во вторник, середа. Україна серед аутсайдерів за рівнем вакцинації у списку країн світу, говорить голова фракції «Опозиційний блок». По даній Всемирної організації здравоохранення, Україна вже вийшла в топ-8 стран світу з самим худшим показателем вакцинації дітей. Нашими сусідами по списку оказались страны, африканські страни, нищі страни. И их, нас приравняли к ним. И вы знаете, в этих странах прививки проводят от столбняка, дифтерии и коклюша менее 50% детей. Втім, лікарі запевняють, протягом останніх 3 років вакцина АКДП у Сумах є в достатній кількості. Це індійський препарат і небезпеки для здоров'я дітей, за словами медиків, жодної. Більше того, лікарі вважають індійську вакцину ефективнішою у порівнянні з препаратами європейських виробників. Чого саме у нас роблять цю вакцину? Тому що Всесвітня організація охорони здоров'я, вона рекомендує саме цю вакцину, де менший охват вакцинації дітей, менше 90%. А в нас останніми роками, коли пройшла така кампанія антищеплювальна,
Вона, ця вакцина, вона, правда, обросла такими чималими скандалами і страхами. Батьки часто б'ють на сполох, що діти, ну, на неї більш реагують як-то так хворобливіше, ніж на ці вакцини ацелюлярні, ті, що Infanrix і Pentaxim. Але у неї, у цієї вакцини, трошки інший механізм. На сьогодні, за словами медиків, у Сумах частка дітей до 18 років, щеплених вакциною АКДП, становить понад 60%. Ірина Коплик, Євген Сердюк, Андрій Чешенко, АТВ. Для маленьких вихованців дитсадка НВК номер 16 в районі Добровільної облаштували сучасний дитячий майданчик із ігровою зоною та безпечним покриттям. Реалізували проєкт за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Минулого тижня біля НВК номер 16 відкрили новий стадіон для футболу та хокею на траві. Сьогодні на території закладу відкривають ігровий майданчик для найменших діток, які навчаються у садочку при НВК. Класно! У мікрорайоні, де проживає 6 тисяч населення, дитячий садок один. І досі таких майданчиків для малечі не було, розповідають батьки. Дуже чекали майданчика. І нарешті, коли нам сказав Дмитрий Олександрович, що в нас буде майданчик, ми були такі раді, такі, ну, задовільні. А головна подяка від наших дітей – це, подивіться, посмішки. А коли щасливі діти, то щасливі батьки. Обидва проекти реалізували за кошти Державного фонду регіонального розвитку. Розпочинали роботу наприкінці вересня, і за 2 місяці ідеї були втілені у життя. Вартість цього дитячого майданчика – 1,5 мільйона гривень. Мало тільки зробити саму ігрову зону, потрібно ще відповідати за тих дітей. Коли батьки віддають дітей до школи, до дитячого садочка, вони повинні бути впевнені, що з дитиною нічого не трапиться. І тут сучасне покриття травмобезпечне для цих діточок. Тут по всім вимогам спроєктований, збудований цей майданчик. Я думаю, що і надалі ми будемо робити такі кроки для того, щоб не розпорошувати кошти і не робити якісь дрібних об'єктів, а підходити комплексно. Сьогодні НВК номер 16 – це якраз той приклад комплексного підходу і поєднання зусиль і виконавчої гілки влади, і місцевого самоврядування, депутатів Верховної Ради і коштів Фонду регіонального розвитку. На черзі, говорить Вадим Акперов, завершити встановлення ліфта у НВК номер 16. Його спеціально облаштовують, щоб діти із особливими потребами могли навчатися разом з однолітками. Тоня Бурзеленко, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину в мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Бажаємо вам гарного настрою, більше позитивних новин і залишайтеся з нами.